Друзі, вітаю всіх на моєму каналі Пасіка серед поля. І сьогодні хочу зробити таке чергове відео і подивитися до своїх бджілок, що тут говориться. Сьогодні 20 березня. Погода така мінлива, в принципі, весняна, але зранку ще морозець, а потім в день потихеньку сонечко пригріває, бджолки починають активно літати, шукати пилок. І, в принципі, розвиток сімей вже йде. Хочу подивитися зараз до них, що вони там, чи носять пилок, як вони цей пилок носять, скільки його є. У мене тут є невеличкий такий садок фундука, фундук цвіте. І, в принципі, дуже багато бджілок літає там, вже він відцвітає, але все рівно вони ще там літають і вишукують залишки пилку фундукового. Там аж все гудить прямо біля цього фундука. І подивлюся, що ж вони доносять до вуликів. Побачу, як іде літ. Але літ не такий активний, бо вже зараз похолодало, я не встиг в день подивитися, це вже зараз після обіду, трошки холодно і літ не такий сильний йде. Але подивимося, що є. Так, і зробив я трошки медового сита. Хочу попідкладати в сім'ї для більш активного розвитку, для старту. Хотів подоливати його в рамки, щоб так їм було зручніше брати якось. Але зараз холодно доволі, я не хочу зараз лишній раз розбирати ці гнізда і туди лізти. Можливо, в деякі долю, там в мене є два такі слабачки-аутсайдери, які пережили цю зиму, але такі вони слабенькі. Один більш-менше, а один такий. Побачу, чи витягнуть вони далі. Але тримаються поки тримаються, навіть літають потихеньку зльотки. І хочу покласти це медове сито, можливо, там ще є два колючки таких. Палянички медові є, можливо, десь докладу тим, які активніше їдять. Це, мабуть, ці 12-рамочні вуликів, там сильні сім'ї, там вони по 8, по 9 рамок навіть є, можливо. Вона таки залишилася на них. І загляну до них, що там робиться і як. Треба буде ще почистити до кінця гарненько їх. Я почав чистити, але зараз немає такої нормальної погоди і часу немає сильно. Я думаю, що на тому тижні обов'язково їх підчищаю. У мене вони нижче в більшості знімаються акуратно, повідставляю, нижче почищу, поставлю назад. І дороблю одного вулика, там в мене ще є борт така одна стара. Він гарний, здоровий вулик, я його буду також використовувати, десь його там підшаманю, поставлю, буде ще він працювати. Добре, давайте подивимося, як несуть бджолки пилок і загалом який стан сімей є. І подокладаю їм медового сита, а теж декому можливо і мед. І взагалі, якщо з'їли. Якщо хто не з'їв, тому давати нічого не буде. Давайте все, поїхали. Фундук відсів, в принципі, я не бачу, щоб вони багато обніжки вже несли. Багато обніжки не несуть. Можливо, десь, трошки є, ось небагато там так. Несуть, але небагато. Багато несли, коли фундук цвів. Прям все аж там гуділо на них. А зараз шукають, видно, десь далі трошки є. Дивимося, є. Бачите, без обніжки, через одну. Якось так. Що тут? Тут несуть щось потрошку, небагато, але є на лапках. Трішки на лапках є, бачите, там чуть-чуть так. Зараз похолодало просто вже. А вони збирають де можуть. Бачите, потрошечки носять. Небагато, але потрошки є. Потрошки. Тільки що прилетіло було багатенько. Принесла обніжки. Давай. Є трошки. Трошки є, бачите, трошки є. Небагато, але трошки носять. Потрошку носять. Ось, прилетіла, бачите? Є. Трошки є, не так, щоб багато, але є. Носять кругом. Ось сюди більше носять. Так, зараз подивлюся в пару вуликів, дам їм медового сита трошки. Для розвитку. Тут вони все позбирали в мене вже. Зараз подивимося, що залишилось.
Я їх покривав тут тепленько, щоб їм було, закрив плівкою. Зараз швиденько, о, бачите, тут уже пусто все з'їли. Тут пусто все з'їли. Бачите, бджоли багато. Бджоли є багато. Викидаємо, що є лишні. Так от положимо сита трошки сюди. Хай їдять. Так. І дамо ще тепла трішки їм. Трошки тепла дамо. Хай буде тут. Так, все, з цим готово. Так, дивимося ще одного зараз, що у них тут робить. Також все з'їжджено, нічого немає. Бачите? Все з'їли. Коли багато і гарно, бджола є все. Коли з'їжджено все. Є все. Йдемо зараз ще. Бджоли багато, сім'я сильна, хороша. Все готово, в принципі. Так, ще на один дивимося. Також все з'їжджено тут, все тут з'їжджено, все, що було, все з'їжджено. Так, повний. Тут на всіх кругом бджоли. На всіх. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 рамок бджоли. Сім'я хороша. Так. Тут поїхали далі швиденько. Все закрили, накриваємо далі. Так, дивимо, що на бісімерку. Це, мабуть, там меду трошки.
Та ні, тут у них мед що є трошки. Це можна нічого і не давати. В принципі, ці тримаються нормально тут. Цим нічого не даємо. Все добре. Так, зараз ще до одного подивимося, що так, дивимося, що в цього 12-рамочного, що тут сім'я сильна була. Ну є вона сильна, мабуть, це з'їла, зараз подивимося, що. Тут ще меда є трошки, а мед ще є трошки. Тут можливо навіть я й чіпати їх і не буду, тут ще їм є що трошки їсти. Ну, хіба, не знаю, можливо дам трошки сиропу. Не було світу, вже воно все вже з'їлося. Мед ще є, хай їдять. Мед ще можуть доїдати, а світу ми їм дамо трішки. Ось так. Все, хай розмножається далі, також крепко гарно смикається. Все готово тут. Так, накрию трішки ще, щоб було тепло, вночі холодно. Ще мінусові температури стоять, треба їх прикривати. Тому що розплод вже є. Треба, щоб він розвивався нормально. Так, ще тут є в мене пару зеленьких сімей, які швиденько все з'їдають. Зараз я їм ще підкладу, можливо, трошки меду. Бачите, вже майже пусто, вже нічого немає тут. Що було, все з'їли. Що було, все з'їли. Бачите, скільки бджоли. Бджоли дуже багато, дивіться скільки. Забирають ці кульки драні, щоб вони потім не мішали сильно. Так залишимо. Покладемо ще меду трошки. Так. І нехай далі працюють. Це хороша сім'я. Ще одна сімейка є в мене, така активна, дуже розвивається, з'їдає все дуже швидко, дуже-дуже швидко. Зараз я їм відкладу трошки меду.
сито. Медового сита не розрахував. Мало залишилося. Зараз ми їм підкладемо сюди меду трішки. Так. Тихенько також, бачите, бджоли досить багато, але вона така тут спокійна. Мабуть, канді їли, тут було канді, це вони з'їли домашні канді. А ми їм покладемо трішки меду зараз. Ось так. Дамо їм трішки меду. Хай ще доїдають. Так. Що в мене є тут дві сімейки аутсайдерів таких. Один одводочок, який там пізній був, але він якось переживав цю зиму. І от одні, які трошки обгадилися, ну не знаю, навряд чи це нозематоз, але їх багатенько відійшло, але вони є. Тримаються тут. Підкормку я їм дав. Ну вони щось потихеньку і беруть, зараз я гляну, як вони там почуваються. Скільки їх там ще є. Ну, через лоток літають. Ось бачите, все, що давав, все лежить на місці, в принципі, але вони тут є. Вони тут є ось. Бачу, раз рамочка є. Ну є тут їх. Раз, два, три. Трішки є. Щось їдять ще навіть трохи. Ну побачимо, виживуть, не виживуть. Що з ними буде, побачимо. Побачимо. Що буде з цієї сімейки, побачимо. Треба буде її пересадити, можливо пересаджу в інший вулик їх, можливо виживуть. Але бачите, кубляться, тут трішки є. Трішки є, ще тримається. Ну, це така проблемна сімейка. Побачу, виживе вона чи ні далі. Ну, рамочки 3 залишилися бджоли тут десь так. Ще один тут пізній відводочок був, перезимувався також в аутсайдерах, але побачимо, що там у них твориться. Ну, їжа в них є. Їжа є, я бачу, і бджоли є, але ось бачите, тут ось обгажений є кусочок такий, треба буде його все повитирати. Ось бджоли є. Не так, щоб дуже багато, але є. Бджола є. Ну, побачимо, що вийде з неї. Канді ще лежить якийсь, я їм давав колись. Щось намагається його їсти трішки там, ну нехай їдять. Хай їдять. Залишаємо їх так, як є. Що, глянув я до своїх бджілок швиденько. Ну як швиденько, так як вийшло. Як завжди хочеться швидше, але то одне, то друге, то третє, і виникає купа питань, як кажуть, завжди треба мати з собою якийсь чіткий план дій, що ти хочеш зробити сьогодні на пасіці, буквально, можливо, розписаний по кожному вулику. Куди подивитися, куди заглянути, де що почистити, де поміняти, тому що інакше це буде така метушня, а роботи не буде ніякої майже. Тому я намагаюся кожен раз такий планчик собі зробити і його дотримуюся. І про цей планчик я вам сказав сьогодні на початку мого відео. Ну і зараз я подивився до своїх сімей. В принципі, два аутсайдери, як вони є, ці аутсайдери так і тримаються. Один трошки кращий, один трошки гірший. Не знаю,
буде тепліше, я подивлюся до них більш детально, чи є матка взагалі. Гарно подивлюся так. От особливо одного вулика, там він в мене 7-й такий, він трішки обгадився був, я його почистив, багато забирав звідти бджоли, деякі рамки позабирав, зжав їх, там десь із 6 залишилося десь приблизно 3 рамки, можливо 3 не буде їх повних вже. Є в них що їсти, і медове сито є, і меч в них лежить там, і потихеньку вони його їдять. Не скажу, що не їдять, але їдять. Але потихеньку, тому що всі інші сім'ї, в принципі, все, що я їм 2 тижні тому клав, вони його вже з'їли. І сьогодні я зробив ще нову порцію, і сьогодні її доклав трошки, тому що треба зараз їх підтримати, особливо в такий час, коли взятку немає. Ну, пилок починається, йде, але його небагато. Несуть вони пилок, але не так активно, і обніжки цієї на лапках в них небагато. Могло бути і більше, але її небагато. Є вона, але небагато. Ще в мене тут просто, що пасіка ще серед поля, так би мовити. Але в радіусі кілометра тут є також там і ліс є, і є і закинутий кар'єр, там верболозу дуже багато, гриби є, і тут, ну, хватає, якщо знайти. І свій садочок, я казав, у мене є тут невеликий, фундуковий. Несуть. В принципі, деяким сім'ям я не підкладав, тому що там ще є їсти, що в них, і вони не доїли до кінця його. А деяким я підложив таким сильним сімейкам, їх дуже багато, і там в відео їх видно буде, там такі, в принципі, багато, по 8 рамок, навіть повних, обсиджених з бджолою, вони активно їдять, активно рухаються, і на плівці є випари води, значить розплод вже там є. В самі вулики я не залазив, сім'ї я не дивився. Сьогодні прохолодно трохи, не хочу цим займатися. Якщо єдине, що чим займуся, я це подивлюся, цих 2 аутсайдерів переберу точно їх. Можливо, з них з 2 зроблю одну сім'ю, а можливо і залишу так, побачу. Треба подивитися, що там з матками у них. Так що, в принципі, пасіка живе, адаптується і готується до нового сезону. Дякую всім за увагу. Дякую, що були разом зі мною, і до нових зустрічей на моєму каналі.